Доброго вечора у прямому ефірі. Каналу ЮА Житомир. Тема дня в студії Ольга Топольницька. 17 серпня у проєкті «Звіти наживо» начальниця управління охорони здоров'я міської ради Марія Місюрова звітувала про результати проведення медичної реформи в Житомирі. Сьогодні ж в програмі ми поговоримо про реформування медичної галузі в області. Скільки декларацій вже підписано, чи забезпечення амбулаторії необхідним обладнанням, а також про надання невідкладної допомоги жителям області. Про це ми будемо говорити сьогодні в програмі. Гості студії Микола Суслик, начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації, та Олександр Зарицький, начальник обласного інформаційно-аналітичного центру медичної статистики Житомирської обласної ради. Отож, саме перше питання: скільки декларацій уже підписано в області? Доброго вечора, шановні глядачі, шановні жителі нашої області. Нам приємно спілкуватися, тому що на сьогоднішній день, починаючи з 2 квітня, у нас почалась приписна кампанія, і сьогодні ми відчуваємо і йдемо шляхом реформування дійсно первинної медичної допомоги. У нас в області є на сьогоднішній день 40 закладів первинної медичної допомоги, 37 закладів із 40, вони зареєстровані в ЕХЕЛС, тобто єдиних електронних сітках, і мають можливість дійсно проводити приписну кампанію. А чому не всі інші три амбулаторії, що з ними? Не три амбулаторії, у нас одне ПМСД, це Попілянський, і дві амбулаторії Високівська і Мартинівська, які на сьогоднішній день іще не включилися повноцінно в роботу, але я думаю, що найближчим часом вони теж цю роботу проведуть. І теж приписна кампанія буде абсолютно повністю на всіх теренах нашої області проводитися. А найближчим часом це приблизно коли? До кінця року вже буде? Я думаю, що це буде раніше, тому що у нас залишається останній етап підписання договорів із Національною службою здоров'я України. І вони будуть старатися для того, щоб отримати дійсно ліцензію, без цього ліцензію не можна отримати, і підписати з повним пакетом документів договір з Національною службою здоров'я України для того, щоб з 1 січня 2019 року отримати кошти і працювати. Без коштів у нас не виходить ні в кого працювати. Сьогодні, на сьогоднішній день, у нас уже на ранок підписано 528 295 декларацій. Я думаю, що до вечора ця цифра змінилася, тому що кожен день цей процес, як кажуть, не зупинений. Сьогодні 87 закладів уже сьогодні у нас, тобто 37 закладів зареєстровані, я вам казав, це комунальних. Крім того, ми не будемо рекламувати сьогодні приватні структури, вони теж зареєстровані. 87 лікарів зареєстровані, і сьогодні ми маємо можливість дійсно сказати, що процес реформування в області іде планово, спокійно. Ми на теренах України займаємо 5-те місце. І якщо середній відсоток приписної кампанії по Україні 38,1, то в нас 47,5% населення області вже заключило декларацію. Таким чином, сьогодні практично 16 закладів нашої первинної медичної допомоги уже приписали більше 50% населення на своїх територіях, а деякі вже вийшли на показник 94,5%. Як ви вже зазначили, що договір з Національною службою здоров'я підписано, та? То фактично вже гроші йдуть за пацієнтом? Так. У нас в першу хвилю до 1 липня 2018 року 7 закладів первинної медичної допомоги підписали договір з Національною службою здоров'я України. І з 1 липня вони вже отримали капітаційні кошти. І ці кошти набагато більші, ніж була медична субвенція щомісячно для цього ж закладу, що дає можливість сьогодні використовувати ці кошти як для мотивації і стимулювання роботи медичного персоналу, який безпосередньо задіяний в приписній компанії, так і для розвитку самої бази матеріально-технічної. Олександре, питання до вас. Чи достатня кількість лікарів у селах, чи фактично мають люди можливість обирати? Доброго вечора, шановні краяни. Звичайно, вибирати – це завжди непросто, але
на сьогодні, я думаю, маючи можливість вибору, це набагато краще, ніж користуватися тим, що тобі визначено адміністративно або директивно. Сьогоднішня модель реформи, вона не обмежує ні лікаря, ні пацієнта у своєму виборі. Якщо говорити буквально, то будь-який пацієнт з найвіддаленішої точки Житомирщини має можливість укласти угоду з лікарем, який працює в місті Житомир. А фактично, скільки сіл охоплює одна амбулаторія? Чи достатня кількість лікарів? З лікарями є певні проблеми. Є території, які мають проблему з забезпеченням лікарями. Інформації однозначної, чіткої немає, тому що кожен день все змінюється. До прикладу, одна з наших таких перспективних територій, яка готова була вступити в підписання угоди з нацслужбою, призупинила цей процес через те, що лікар звільнився. І вони фактично не можуть завершити процес, але не пройшло і двох тижнів, коли вони запропонували, як це зараз називають, ціннісну пропозицію для лікаря, тобто житло, соціальний пакет, добавку до зарплати, і в них є кандидат, який готовий приступити до роботи. І проблема з забезпеченням лікарями, вона з часом вирішиться, тому що навіть лікарі, які на сьогодні працюють в місті Житомирі, вони подекуди виявляють бажання. А з часом це коли? Коли чекати вирішення цього моменту? Коли тільки медпрацівники відчують, як кажуть, буквально збільшення мотиваційного пакета, збільшення заробітної плати, повірте мені, що вони будуть шукати кращого місця роботи з точки зору як фінансового забезпечення. Я думаю, що з нового року цей процес піде більш активно, тому що мова йде про підвищення заробітних плат, але не всі можуть собі похвалитися таким швидким рухом, тому що є, по-перше, ще інертність мислення, коли люди отримали гроші, і керівник він просто має певну пересторогу перед тим, щоб зразу дати заробітну плату працівникам. Він повинен зорієнтуватися в тій сумі коштів, яка до нього прийшла, адже раніше для того, щоб отримати навіть належну кількість медичної субвенції, необхідно було оббивати пороги, здійснювати бюрократичні процедури і тому інше. Лікар має чітку межу в кількості підписаних декларацій. Це або 1800, або 2000, залежно, чи це педіатр, чи сімейний лікар. Чи працюючи в сільській амбулаторії, чи можливо набрати таку кількість пацієнтів? На сьогоднішній день у нас вже є приклади, де лікарі дійсно набрали по 2000, навіть трошки більше, 2000 пацієнтів і підписали з ними декларації. В середньому сьогодні от ми зустрічаємося із сімейними лікарями, в основному це 1200, 1300, 1400 пацієнтів або жителів тієї території, де обслуговує лікар, вже підписали декларації. Але сьогодні, я кажу, якщо десь в перспективі було на кінець року, що було десь 10% підписання декларації, то ми вже маємо в 4 рази навіть більше, а по області навіть в 5 разів більше, ніж планувалось. Тому цей процес йде активно, і дійсно громадяни стараються вибрати того лікаря, який, по-перше, професіонал, по-друге, увічливо буде, як кажуть, відноситись до пацієнта, вислуховувати його і дбати про його здоров'я. Тому проблем з підписанням декларацій з лікарями немає. У педіатрів трошки менша кількість, це приблизно 900 чоловік. І сьогодні теж ми спілкувалися із педіатрами і міста, і районів. Вони у нас на атестаціях, то приблизно 700-800 дітей у них вже є приписна, тобто кількість, яка дозволяє їм абсолютно працювати. А в тих 7 закладах, які вже отримали капітацію, в залежності від того, наскільки лікар спрацював і наскільки у нього кількість є приписних громадян даної території, він вже отримує додаткові кошти у зарплатню. Ще на початку року, 26 лютого, наша кореспондентка Вікторія Лук'яненко побувала в амбулаторії в Зарічанах. Про це далі. Амбулаторія у Зарічанах обслуговує майже 2300 пацієнтів дорослого населення. Стільки ж декларацій теоретично має бути укладено. Але наявне технічне забезпечення сільських амбулаторій не дозволить здійснити завдання реформи, говорить дільничий терапевт Михайло Колпаков. Всі передові сторони працюють по такій системі, вона себе оправдала. Як воно буде в Україні?
матеріальна база недостатня для цих реформ. Я не представляю, як можна організувати от в віддалених селах от комп'ютер, підвести туди інтернет і прочее. Якщо ви зайдете от в амбулаторію, у нас є списки, там такий ліщин, то там взагалі страшне діло. Прокоментуйте, будь ласка. Ну, по-перше, ви звернули увагу, що це архів за 26 лютого. Яка ситуація зараз? В травні місяці ми були разом із представниками міністерства в цій амбулаторії. Вона вже практично була на виході, тільки благоустрій не був зроблений. І абсолютно повністю вона вже тоді була забезпечена комп'ютерною вже технікою. В травні, так? Так. А ситуація, яка по всій території області, чи всі вже забезпечені? Уже була забезпечена комп'ютерною технікою, вона вже була підключена до системи Health. І сьогодні ми вже можемо про це не говорити, тому що дана амбулаторія вже підписала договір із Національною службою здоров'я України і з 1 жовтня отримує капітацію. Так. Це щодо цієї амбулаторії, а щодо інших? Сьогодні, якщо ми говоримо взагалі з 40 закладів охорони первинної медичної допомоги, то в першу підписали у нас 7 закладів, в другу у нас підписало 17 закладів, тобто вже 24 із 40 вони абсолютно повністю готові, бо інакше би вони не підписали договір з Національною службою. Тобто 65% всіх закладів первинної медичної допомоги сьогодні повністю забезпечені і працюють, не то що готові, а вже працюють для того, щоб надавати дійсно первинну медичну допомогу в повному об'ємі. А інший відсоток амбулаторії коли отримає техніку? Скажу так, техніка – це не основний камінь спотикання, тому що по великому рахунку заклади мали певну матеріально-технічну базу, і дооснастити сьогодні комп'ютером там чи принтером – це не є така проблема. Але ми все-таки змушені констатувати те, що спостерігається певний спротив з боку органів влади. Ну, до прикладу, ви знаєте, що децентралізація в ряді випадків гальмується штучно. Тому що керівники районних адміністрацій розуміють, коли територія їхнього району буде покрита повністю процесом децентралізації, то районна адміністрація, як така, або сільська рада зникне. Тому є те, що називають людським фактором, який в ряді випадків чинить такий, я б сказав, неактивний, але спротив. До прикладу, на території Житомирщини є місто, яке тільки на завтра виносить рішення сесії про автономізацію закладу первинної медичної допомоги. Тобто фактично ОТГ сама вирішує, так, коли закуплювати техніку? Вони мають фінансувати закупку техніку з власних коштів, але, як правило, це питання на 93%, 95% закрито, тому що об'єднані громади отримали свого часу значну кількість коштів, і що гріха таїти, вони деколи не знали, куди їх дівати. Тому це зіграло позитивом на руку медичним працівникам. Техніка закуплена. В ряді тих населених пунктів, які перечисляв Микола Петрович, є технічна проблема з підключенням до мережі інтернет. Але вона згодом вирішується. Принаймні там є ініціативні лікарі, які, незважаючи на технічні перепони, вони показують гарну динаміку по укладанню декларацій. Тому говорити про те, що технічна складова є перешкодою в реалізації положень реформи, от це вам підтверджує ваш ролик за 20 лютого. Да. Угу. Тому 21 серпня маленчанин Євген Купневич у своїй сторінці у Фейсбуці написав наступне. Увага, в Малині склалася надзвичайна ситуація. В лікарні не роблять аналізи крові, без аналізу нема діагнозу. Причина – відсутнє фінансування на реактиви. Ми вирішили перевірити цю інформацію та зателефонували у медичний заклад Малина. Чи це депутати, чи це була якась частина субвенції? Я знаю, що нам дали 20 тисяч, ми закрили частину, не повністю борг, а прикрили трохи. Саме борг те, що було пов'язано з аналізом крові, так я розумію? Тому що фірми не відпускають, якщо не погашена заборгованість. Ситуація в нас, як у всій країні, коли медичну галузь не фінансують так, як треба. На заробітну плату аванс ми не виплатили, тому що немає. У нас бюджет був закладений з дефіцитом заробітної плати 3 місяці, і деякі статті в нас взагалі не були профінансовані. Тільки на півроку. Тому що це ж по всій державі. Дефіцит медичної субвенції складає 36%. Тобто більше, ніж третину.
А що медикаменти є? Ніде медикаментів в повному обсязі в медичних закладах немає. Ви ж знаєте, що пишуть списки людям. Все це лягло на плечі людей. Ми неодмінно це обговоримо, та спершу ми маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, доброго вечора, ваше питання. Я би хотіла задати запитання. Ви мені скажіть, ви проробили все життя в медицині, ви ж люди похилого віку, хто на пенсії, може ще скоро піде на пенсію. Ну, річ у тому, що ви прожили і Радянський Союз захватили, і перестройку, і все захватили. То де гірше стало жити? Зараз, як ми живемо, чи тоді було гірше жити? Я думаю, що тоді було краще жити, ніж зараз. А ваше питання, ви маєте чітке питання? А питання в мене таке, скажіть, будь ласка, коли ж наконець буде порядок? Да, коли буде порядок з медикаментами, з усім, бо ми є люди, ми є громадяни України, і ми хочемо, щоб ви за нас думали і добивалися за нас, за наше здоров'я. Раз дякую вам, Микола Петрович, будь ласка, ваша дякую, відповідь. Дякую за запитання. Я вам однозначно скажу, що сьогодні набагато краще, тому що якщо ми розбираємось, то 20 років назад ми не мали можливості лікувати на етапі початку ні гострий інфаркт міокарду, ні гострі інсульти. Сьогодні ми маємо можливість і закупляти за обласний бюджет, і по державних програмах отримувати обладнання, яке дозволяє нашим лікарям сьогодні йти вперед і допомагати дійсно пацієнтам. Так, раніше, можливо, мінімум медикаментів був більше, ніж на сьогоднішній день. Але пані Валентина, головний лікар, абсолютно правильно сказала. Сьогодні ми маємо листа, де чітко написано, що 64% медичної субвенції тільки покриває витрати. І тому вже реформування первинної галузі дійсно, як кажуть, зараз дозволить на первинному рівні надавати якісну і доступну допомогу вже в цьому році. В наступному році планується реформування вторинної допомоги. Я думаю, що у нас на сьогоднішній день вже створено госпітальні округи і будуть оптимізовані наші медичні заклади так, щоб була можливість за рахунок медичної субвенції теж закупляти ліки, щоб ліки були безкоштовно. Але на сьогоднішній день працює державна програма «Доступні ліки». Сьогодні область займає друге місце в Україні по реалізації програми «Доступні ліки» і по трьох напрямках, а в наступному році планується іще по трьох напрямках, теж медикаменти для наших громадян області отримувати безкоштовно. Сьогодні майже півмільйона наших пацієнтів області отримали на 18 мільйонів медикаментів по програмі «Доступних ліків». Абсолютно безкоштовно. Ті медикаменти, які поступають по централізованих поставках і завдяки обласній адміністрації, обласній раді закупляються для пацієнтів за кошти обласного бюджету, вони абсолютно на всіх сайтах є наших лікувально-профілактичних закладів, на сайтах управління, райдержадміністрації в районах. Кожен громадянин може ознайомитися і ті медикаменти. Які є в лікувальному закладі і мають право отримати їх безкоштовно, абсолютно. Так, це з програми «Доступні ліки» зрозуміло? Я не тільки нас... доступні ліки, а ліки, які поступають у нас по централізованих поставках через Міністерство охорони здоров'я і закупляються за рахунок обласного бюджету. Місцевих. Так, ми зрозуміли. Так, дякую. Я зазначу, що у нас дуже мало ефірного часу залишилося, тому все ж дам питання до вас. А в сільських амбулаторіях є нестача реактивів? Зазначу, що взагалі аналіз крові вже входить в перелік безкоштовних. Так, але в сільських амбулаторіях не всіх і взагалі не передбачено взяття аналізів. Аналізи для того, щоб пройти лабораторні обстеження, після реформи вони будуть здійснюватись або за допомогою швидких тестів, це тести на гепатит, на СНІД, на інфаркт. А в разі потреби здати аналізи, заклад має право укласти угоду або з лікувальним закладом, лікарнею з державним, або він не обмежений в виборі постачальника, тобто вони можуть навіть укласти угоду з приватником і забезпечувати людям лабораторні обстеження. А для пацієнта це буде безкоштовно все ж? Звичайно. Так, в межах капітаційної ставки, в межах тих коштів, які оплачує Національна служба охорони здоров'я,
вони мають можливість раз в рік пройти загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор, холестерин, тести на ризик виникнення, тропонінові тести для ризик виникнення інфаркту міокарда, СНІД, гепатити. Там, якщо я не помиляюсь, 11 найменувань лабораторних обстежень. Тому закриємо це ті найнеобхідніші, які на первинному рівні. Закриємо питання з субвенцією. До кінця року планується вирішити це проблема з нестачею зарплатні? Ну, на сьогоднішній день нестача зарплатні в деяких районах дійсно є. Комісійно ми виїжджаємо разом з департаментом фінансів, працюємо на місцях. І сьогодні ми бачимо, що дійсно кошти використовуються нераціонально. Сьогодні штати лікувальних закладів не відповідають тим коштам, які виділяються. Кожен керівник повинен сьогодні відповідати за використання бюджетних коштів згідно статті 51 Державного закону про державний бюджет і використовувати їх дійсно раціонально. Тобто ви говорите про скорочення персоналу? Ну, на сьогоднішній день оптимізація. Це сьогодні, якщо ми говоримо, що один лікар повинен бути на 2000 населення, 2200, а в нас в об'єднаній територіальній громаді є сьогодні 4500 населення, то скільки лікарів там повинно бути? Мінімум два. Мінімум два, а в них п'ять. Скажіть, де взяти для них зарплату? На п'ять, на трьох решта. І пацієнтів, зокрема. Ну, і пацієнтів, зрозуміло. А медсестер повинно бути 5, а в них 16. Зрозуміло, що в таких закладах буде недостатність заробітної плати. І якщо місцева влада сьогодні приймає рішення про збереження саме такої чисельності, ми не маємо ніяких заперечень, хай працюють, але з місцевого бюджету дотують заробітну плату. Готуючи питання до Марії Місюрової на програму «Звіти наживо», один з опитаних нами житомирян запитав щодо виклику швидкої допомоги. За словами Місюрової, це питання не до неї, вона в цьому не відповідальна, це питання до області. Тож, чекаємо відповідь від вас, прошу вимкнути питання. Якщо швидку допомогу викликати, то це треба там таке сказати, що вже людина ось зараз помре, ще дві хвилини залишилося. То тоді ще може приїде, а може і не приїде. Оце знову що стосується нової реформи. Раніше тільки визвав, бігом летить. Мені не шкода тих 20 чи 50 гривень на той бензин, я заплачу. Ну тільки, щоб вона вже приїхала. А щодо реформування невідкладної допомоги, так? Ну, на сьогоднішній день ми не реформуємо невідкладну допомогу, вона реформована в 2013 році. В центр медичної екстреної і невідкладної допомоги, але тієї швидкої, яка колись була, її зараз немає. Тому що сьогодні все одно ми аналізуємо роботу і до 20% викликів у нас із місцевості це мені погано, температура, підвищений тиск. А як діяти пацієнтам? Що вони викликають, а швидка відмовляється їхати? А тому що це функція сімейного лікаря. Значить, центр невідкладної допомоги дійсно на сьогоднішній день повинен виїжджати на ті невідкладні стани, які вимагають невідкладної допомоги. І сьогодні медичної субвенції абсолютно так само не стає для швидкої допомоги. Практично за 2018 рік з обласного бюджету буде виділено додатково до 20 мільйонів гривень тільки на паливно-мастильні матеріали. Тобто, фактично, сімейний лікар має їхати, так? Якщо ні, лікар, виклики не екстрені. Зрозуміло, це однозначно. А транспорт? Забезпечення амбулаторії транспортом? Це вже інше питання. Ми говоримо, тепер повертаємося до первинної медичної допомоги. Плануємо будувати 15 амбулаторій вже в цьому році, 9 в наступному, можливо, якісь трошки пізніше почнемо. І однозначно ці амбулаторії повинні забезпечені бути обладнанням і автомобілем. Тобто, щоб лікар дійсно міг територію, яку він обслуговує, оперативно обслуговувати. Якщо стан заставляє дійсно такий, що треба невідкладна допомога, лікар викликає і приїжджає швидка, терміново забирає пацієнта на вторинний чи третинний рівень надання допомоги. А фактично зараз лікарі мають змогу приїхати до пацієнта, враховуючи, що це може бути досить значна відстань. І чи платно це для пацієнта? Я би звернув увагу на інформацію, яка прозвучала в сюжеті. Наш
Житель. Наш житель, він сказав, мені не шкода 50 гривень, але щоб до мене приїхала швидка. Тому в ряді випадків йому економічно доцільніше буде за тих 50 гривень звернутися в приймальне відділення або до свого сімейного лікаря і отримати більш широкий спектр допомоги, як діагностичний, так і медикаментозний. Але ж надання первинної допомоги ніж надає. Безкоштовно. Але надання первинної. Тому, бачите, пацієнт, будемо називати його клієнтом, да? Він де в чому суперечить сам собі. Якщо говорити про реформу і невідкладну допомогу, то обов'язковою умовою підписання угоди з Нацслужбою охорони здоров'я є організація надання невідкладної допомоги цілодобово центрами первинної допомоги. Тобто в світловий день або в робочий день лікар надає цю допомогу або в себе на робочому місці, або виїжджає. Давайте ми зрозуміємо одне. Є невідкладна допомога і є екстрена медична допомога. Екстрена медична допомога, час іде на хвилини, на десятки хвилин. А невідкладна допомога – це температура 37,5 протягом тижня. Тому зрозумійте різницю, що час – це найцінніший ресурс. А як з телефоном можна визначити? Коли пацієнт укладає угоду з лікарем, в них тоді є доступною можливість спілкування і вирішення певного ряду питань телефоном. І коли лікар, знаючи гарно свою дільницю і своїх пацієнтів, він може скласти собі враження, наскільки терміново має бути відвіданий цей пацієнт. Звісно, якщо це педіатр і це дитина до року, ніхто не буде чекати кінця зміни, щоб поїхати до дитини. Змушена вас перебути, тому що вже ефірний час завершено, програма пішла до кінця. Гостями в студії були Микола Суслик, начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації, та Олександр Зарицький, начальник обласного інформаційно-аналітичного центру медичної статистики Житомирської міської обласної ради. Це була тема дня. Ольга Топольницька. Побачимось. Здоров'я.